Жёстче, мать! Nádelenke, díky, že jsou oni invalidi, nádelenke. Kdo dinatke pás pre kapura, a nás jsou tu kere. Já zavři láčkere z bandy. Мне понравилась моя команда, хорошо сыграли. Вот папа устроил сегодня турнир для детей и для взрослых, чтобы имели возможность показать свою силу на игре и в деле. Мне очень понравилось. Я играл сегодня за Тельмана. Сегодня мы забили 6 голов. И мы старались играть в пас, чтобы все шло по пасу. Старались меньше ссориться, чтобы мы хорошо играли. Мы играли против Радванки, они проиграли 6-1. Мы старались, теперь мы выиграли. Получим кубок, призы. Сегодня был хороший день, солнце светит. Я играю в Германии за FC Игасайм, это в Вюрцбурге. И мне очень нравится эта команда, хороший тренер. Я там очень много научился. Футбол тут среди ромов и там отличается или нет? Отличается, потому что здесь футбол роднее и пожестче. Там играют хорошо, но слабее. Здесь немножко больше напряжения. В Германии тут рома отличается от спортивности какой-то? Нет. Все одинаково. В Германии спортивные, здесь спортивные. Вот только там люди подобрее. Назад, назад! Балал, балал, буршаны! Сьогодні ми створили турнір в честь Адама Йосипа Івановича Адама. Це засновник і президент футбольного клубу ромського «Радванка», оскільки це є улюблена гра для ромів. В першу чергу це футбол. Він лобіював цю гру, грати в футбол, як серед старшого покоління, так і серед молодшого покоління. Він підключав сюди і ромів з інших районів, це Шахта, центр, Тельмана вулиця. Створилися різні футбольні турніри серед ромів і не лише серед ромів. І в першу чергу він був першим і на даний час поки що єдиним ромським суддею, який був офіційним суддею. Він судив як на рівні області, районів. Сьогодні приймають у нас з 4 районів в турнірі. Це Радманка, район Шахта, вулиця Тельмана і молодіжна команда, яка така збірна молодих юнаків, які віком від 12 до 16 років. Я грав за команду Радманки, але ми, на жаль, програли вулиці Тельмана з рахунком 3-1. Да, море, ловлям, помнишь, я хоть и не кварца гейда.
Da. Ovo ne, ovo ne može biti. Ej, kuknem tu me mi kao kakena. Pa to da rama se tu, aj, ne morate ti pa išel vežda, pa i. Футбол то сам самый такой спорт, что все любят футбол. Ну а ромский, ну я знаю, коли я играл. За старшу я не дуже знаю, бо то я малейший тоді був. Ну, ходив дивитися, грали роми. Ну, прийшов час той, що і мені треба було грати вже за команду, бо ми грали так, на вулиці, то тут у школі. Йосифа Адам, брат, один грав, ну то не роми були хлопці, всі українці були. Він один роми був. Каже, так, хочеш футбол грати? Кажу, ну як же, хто не хоче футбол грати за команду? Ну я пішов, десь пару ігри зігрався, і сказали так, що потрібно іще молодшу команду, щоб я зібрав команду. Ну, я молодий дітвак був, ну та що я міг? Яко зібрав команду собі. Ну ми і грали, потім вже старша команда наша, ну, розпалася, коротше. Ми поїхали, хлопці, хто куди, на заробітки їздили. Так осталася наша. Ну, були і роми у мене, хлопці. Були пару українців, але більше було ромів. До 18 років я держав команду. Потім пішов в армію, забрали мене в армію. Вже я не знав, потім мені сказали, що команда розпалася, не було організатора. Ну, повернувся я додому, на той час вже була команда ромів, ну, вже Тимирязева. Ну, тоді був тренером Едіка, дідо. Ну, він як узнав, що я вдома, та пригласив мене грати. Ну, я радий, бо мені грати футбол, ні. Ну, там теж я довго не відіграв, бо там приходили тренера, дивилися, хто як грає, і забирали ту свою команду. Так мене і ще одного Анджел, його так знали, як Анджел, бо фамілія Анджел, а звали його так вже... То він теж ром був, так? Так. Так один день нас забрали, мене у... в обувну фабрику, а його в строїтель. Потім вже Йосип організував, хотіли ми повернути, бо ми постійно з ним розмовляли, що треба опять обновити команду. Ні? От за часів Йосипа, які то команди були? Уже Тимирязева потім не було, вже лише наша команда. Ті хлопці, хто там хороші були, ми їх взяли до себе, вони, як Джега там був, Едік, той Валера. Валера, тепер Йоніко, як то його із Яну казали. Ну, він хороший був, були хлопці хороші. Ми так якби об'єднилися, одна ромська команда була. Ну, добре було дуже. А грали ви проти міста там з українськими командами, ромами? Так, то не було так, що лише отак, що ми тут між собою, ні, то ми грали так, на первенство города. А я чув, що ромську команду називала там Бразилія. Ні, Бразилію не називали. Не називали, то вже називають всі хлопці, із Тельміна. Із Тельміна, так не називали. Уважали ромську команду, бо їх... І грали нормальні хлопці. Потім вже прийшов, вже Ньомі, хто там ще. Ще хлопці наші, вже позросли вони. Ну вони вчилися біля нас. А чи добре, що так от сьогодні всі зібралися, грають футбол? Я щасливий. Я цьому дуже щасливий, бо я віддав від молодості
вот до тепер. Мене приглашають. Еді позвонив племяннику. Дідо хай йде сюди, бо він мусить той бути. Ну так я передівся і прийшов сюди. Так що я радий дуже, що є далі наша команда. Я дякую покійному Йосифу, бо він був у нас організатор такий конкретний. Він у Федерації футболу там постійно був, так, ну такий був. Він і депутат був, ні? І як бароном у нас був, так. Він міг це організувати, а я лише саме більше грати міг. Це турнір в пам'яті нашого відомого Йосипа Івановича Адама, бившого депутата, так як і нашого і барона. Він дуже багато робив для футболу, але він відійшов від нас. І я думаю, що це започаткований турнір, який сьогодні проводився. Це буде продовжуватися кожного року, тому що не треба тільки людей пам'ятати тоді, коли вони живуть. Треба за них пам'ятати, коли вони відходять, тому що ця людина дуже великий внесок зробила в культуру, в спорт і взагалі велике для Радванки і взагалі для цілого міста. В цьому турнірі проходили дівчачі, дві команди були, коли грали, і дорослі, чотири команди. Ну і ще продовжується гра, так що всі маємо інтерес в тому, щоб ліпше пропагандувати спорт, спортивне життя. Я би дуже був би радий, якщо б долучилося багато людей, просто не тільки, що роблять там для других, щоб і на Радванки таке. Як би не було, тут Юри молодший Мандич теж тренує дітей. Це дуже добре, але чим побільше би таке робити. І, звісно, це було на ентузіазмі. Це ми приїхали здалека, три хлопця, це Еміл Маркович, і Мандич Еміл, і я. І ми організували. Ну, і неравнодушні два чоловіка, які Василь Васильович і Едгар, які нам дали ці подарунки, виділили нам кошти. Просто так, ніякі вони не спонсори, це просто від душі нам дали, щоб діти і всі були довольні. Я думаю, що цей турнір дуже на файному рівні пройшов. І я надіюся на те, що це буде продовжувати. І не тільки пам'яті, і далі, не тільки футбол, і ще щось. І я би дуже хотів звернутися до депутатів, до мешканців мікрорайону Радванки. Якщо батьки самі з дітьми не будуть займатися, то з того нічого не буде. Ніхто, ні депутат їм не поможе, ні вчителька. Вчителька тільки навчить і відправить додому. А далі всі весь час батьки мають. Це першого чергу, це школа, це спорт. По спорті ми знаходимо друзів, так як я. Я теж ром, але мене весь Ужгород знає. Тому що де я знайшов своїх друзів? В спорті, тільки в спорті. Не на вулиці, не в подворотні, а в спорті для багато людей я знайшов друзів. А якщо будемо ми, роми будуть своїх дітей зациплюватися тільки зі своїми, общатися, не будуть інтегрувати мало і робити спосіб другого життя, то ніхто їм не поможе, ніхто їм не обов'язаний, як і влада, і хто, ніхто їм не довжен. Ми повинні самі своїми дітьми займатися. От у мене теж діти ростуть. Якщо я хочу, щоб моя дитина вчилася там в Германії, або хочу, щоб вона тут вчилася, і рідні йому тут, то я стараюся дитину рано одіти, відправити і на спорт дати. Все, що від мене залежить, треба давати, батьки мають, а не хто другий. Команда Тельмана! Дякуємо всіх хлопців!
Daj Bog da ne zavlja. І надіюся, що так будемо збирати постійно кожен рік. Тотка, да? На першому місці.